20.30. Про новини понеділка. У цьому випуску і спочатку коротко. Дистанційне пробне ЗНО, як усе відбувалося і що кажуть про таке тестування черкаські школярі. Я все ж таки очікував отримати досвід якийсь перед самим ЗНО. Для багатьох це був перший досвід, як держслужбовці у Черкасах стали донорами і чому наважились на це. Зараз карантин, зараз трохи нестача крові. 1,5 мільйона на ремонт у Мліїві оновлюють сільську амбулаторію. Що зроблять за ці гроші? Кришу зробимо за 3-4 тижні. У програмі не лише тактика, як прикордонники-вишенці опановують бойові навички. Нічого не буває гладко, але військовослужбовці стараються. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури майбутні абітурієнти сьогодні складали дистанційно. Про це повідомляє проректорка з питань ЗНО в області Наталія Лісова. Нагадаю, проведення пробного ЗНО 15 та 17 червня на пунктах тестування Кабмін скасував через зростання кількості хворих на коронавірус. Як черкаські учні ставляться до такого тестування у сюжеті Тетяни Недбайло. Зараз вводимо логін і пароль, щоб зайти на Український центр оцінювання якості освіти. Тут можна заповнити бланк і скачати тестові зошити. 11-класниця Світлана Стригун проходить пробне зовнішнє незалежне оцінювання із української мови та літератури. Вирішує завдання та поступово заповнює бланк відповідей. Говорить, очікувала на інший формат. Звісно, я засмутилася, адже я заплатила гроші і я чекала на те, що буде саме атмосфера, яку я відчую на ЗНО. Хоча цього не сталося, тому що вдома якось почуваєш себе більш розслабленою в тому приміщенні, коли на тебе давить атмосфера, і навіть люди, які стоять поруч, це і поліція, яка може прийти, це теж має свою атмосферу, має якийсь вплив на мозок і на час, за який я буду виконувати завдання. Світлана до свого особистого кабінету зайшла з першого разу, а її однокласники діляться відео, де в них виникають проблеми із системою. Заходжу на сайт свій, на Київтест-портал, але нічого не виходить, просто йде загрузка. І все-таки залишається. Я в класній групі Вайберівській бачу, що діти мають проблеми з заходом всю в систему. Їх вибивало багато раз, і лише коли одна дитина поділилася лінком, вони мають доступ до зошита, до завдань, але вони говорять, а як нам писати відповідь, вбивати куди, коли система не дає доступ. Система не працює через перезавантаженість центрального і регіонального сайтів Центру оцінювання якості освіти, коментує ситуацію телефоном директорка Київського регіонального центру Світлана Сакаєва. Значить, ми дійсно були не готові до цього варіанту, що всі зайдуть, тому що це не передбачалося. З суботи, вибачте, з п'ятниці на суботу, коли нас взагалі не попередили про те, що це відміняється. Ми до такої навали були не готові. Зараз ми вживаємо всіх заходів, щоб такого не сталося на 17-те. Зошити на їхніх сторінках залишаються доступними у той час, коли спаде навантаження на сайти. Відповіді на завдання потрібно внести до спеціального сервісу до 19 червня, додає Світлана Сакаєва. Учасники, які реєструвалися на пробне ЗНО, могли отримати на пунктах тестування паперові зошити із завданнями. 11-класник Андрій Назаренко прийшов отримати такий зошит до черкаської школи номер 28. Я не впевнен, наскільки буде якісним саме онлайн його проходити, і тому я вирішив якби перестрахуватись, взяти фізичну якби копію самого ЗНО, і я все ж таки очікував отримати досвід якийсь перед самим ЗНО, щоб я був готовий до цього. А тепер я навіть не знаю, чи буду готовий. У цій школі зовнішнє незалежне оцінювання мали проходити 300 осіб, розповідає відповідальна за проведення ЗНО на цьому пункті тестування Тетяна Скорик. 20 аудиторій до ЗНО підготовлені.
Дистанція між партами витримана. 1,20 м, 1,50 м. Тут мало би сидіти 15 учнів у шахматному порядку. У коридорах учасники могли скористатися дезінфекторами. Організовані місця для обробки рук дезінфекційним розчином. Також діти можуть скористатись власним, але не в кабінеті, а в коридорі. Сьогодні учасники мали складати тести з української мови та літератури, а 17 червня – з інших предметів. Функція пробного ЗНО – це провести його в реальних умовах, ну такі, скажімо, значить, навчання. І це дуже важливо, щоб ті, хто вперше бере участь у ЗНО, побачили, як це воно відбувається, побачили процедуру, які обмеження, як це все робиться, куди треба йти, чого треба робити, чого не треба робити. І те, що очне пробне ЗНО скасоване і замінено дистанційним, це, звичайно, не дуже добре. У Черкаській області на пробне ЗНО зареєструвалося 6909 осіб. Усім учасникам повернуть кошти, які вони заплатили за тестування. Про це вчора повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. 9 інфікованих коронавірусом виявили на Черкащині. За останню добу про це розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. З її слів, загалом в області на COVID-19 захворіли 552 особи, 21 померла. Хворобу здолало 380 жителів області. Протягом останньої доби проведено 561 лабораторне тестування на коронавірус. За даними Центру громадського здоров'я, на сьогодні в Україні COVID-19 лабораторно підтвердили у 31 810 людей, із них 901 померла, 14 253 пацієнта одужало. За добу цю інфекцію виявили у 656 людей. Півсотні державних службовців стали сьогодні донорами в обласній станції переливання крові. Таку акцію організували, щоб допомогти тим, хто цього потребує, розповідає черкащанка Вікторія Охват. Як це було, бачила і Дар'я Шевченко. Аби стати вперше донором, своєї черги чекає черкащанка Вікторія Охват. Жінка працює головною спеціалісткою, юрисконсультом управління охорони здоров'я Черкаської облдержадміністрації. Розповідає, що до процедури готувалася завчасно. Придержувалася ДЄ, такі зайшла на сайт «Донор Черкаси», подивилася, що там, як потрібно готуватися до здачі, і готувалася. Вчора був день донора, і ми з роботою вирішили допомогти все-таки людям. Зараз карантин, зараз трохи нестача крові. Перш ніж здати кров, необхідно зареєструватися та пройти обстеження, розповідає лікарка-терапевт Катерина Гриб. Потенційним донорам вимірюють тиск та цікавляться станом здоров'я, додає жінка. Вимірюємо тиск, вимірюємо вагу, ріст, дивимося, чи людина підходить нам як донор. Передивляємося заново всі аналізи крові. Звіряємо їх як і в базі даних, так і розпечатані ті, що нам дає лаборант. Очільниця управління охорони здоров'я області Лариса Кошова каже, перед процедурою хвилюється. Для неї це перший досвід донорства. Сьогодні долучилася до акції, адже хоче допомогти іншим. Це відповідально. Це ми розуміємо, що ту кров, яку ми даємо, там чи кров, чи плазма, вона саме необхідна для пацієнтів, для дітей, для людей, які вкрай необхідні компоненти і плазма крові для їхнього порятунку життя. Коли був карантин, вони приходили і здавали, і наша область не мала затримки і нехватки в компонентах і в плазмі крові. Зі слів заступника директора Черкаського обласного центру крові Ярослава Березаня, зараз існує потреба у другій групі крові з позитивним та негативним резусом. Врешті ми повністю маємо необхідний залишок крові, який гарантує безперебійне забезпечення компонентами ОПЗ і міста, і області, які мають з нами угоду. Також, додає Ярослав Березань, з травня установа розпочала збір плазми крові у людей, які перехворіли на коронавірус. Її використовують для виготовлення ліків. Потреба є постійно, і звертаємося і шукаємо тих людей, які перехворіли, які не мають протипоказань загально, щоб бути донором. Ми виявили 17 людей, які можуть здавати, яких немає протипоказань, які можуть здавати ковідну плазму. І деякі особи вже по декілька разів приходили, здавали плазму, оскільки її можна здавати двічі на місяць. Така ініціатива від держслужбовців сьогодні відбулась вперше, додав Ярослав Березань. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Будівлю Мліївської амбулаторії загальної практики сімейної медицини почали ремонтувати. Про це Суспільному розповів сільський голова Мліївської громади Василь Микотенко. За його словами, капітальний ремонт можливий завдяки державній програмі «Розвиток сільської медицини». Загальна вартість робіт 1,5 мільйона гривень. Що саме зроблять за ці гроші та коли завершать роботи, розкаже Ірина Філенко. Кришу зробимо за 3-4 тижні, якщо дасть Бог. Майстер Андрій Євстратов з товаришами працює над покрівлею. Станом на сьогодні із цього проекту зроблено 20% перекриття даху. Після перекриття даху ми беремося за утеплення фасаду. Сільський голова Мліївської громади Василь Микитенко говорить, у цій будівлі оновлять дах, утеплять стіни, замінять вікна та двері. А всередині щось буде змінено? Ні. Ми вже всередині будемо робити своїми силами. Через що? Через те, що. Поки що цей проект цієї програми передбачає тільки покрівля, фасад і заходи на розбереження. Загальна вартість 1 498 000, з яких 10% місцевого бюджету, решта коштів – це державні кошти. Василь Микитенко додає, ця амбулаторія була збудована у 1960-му. Нині вона обслуговує 4 тисячі жителів Млієва. Серед працівників – сестра медична-сімейна Тетяна Сізенцова. Тут жінка пропрацювала 27 років. Хочеться ще трошки попрацювати. Лікар в нас хороший, матеріальна база в нас дуже прекрасна. По зрівнянню з тим, що було раніше, то це, повірте мені, небо і земля. Я вже, слава Богу, в медицині тут 27, а взагалі 34 роки. Як стало в ОТГ, то це в нас є все. У нас є засоби індивідуального захисту, у нас є костюми, у нас є респіратори, у нас є маски. Зі слів сімейного лікаря Володимира Супруна, амбулаторія забезпечена необхідним обладнанням. Каже, матеріальна база з кожним роком збільшується. Відповідно, можна зробити артеріальний тиск, кардіограму, спірометрію, виміряти температуру. Можливості теж збільшуються. Ремонт потихеньку робиться. Не все зразу. Це, звичайно, мрія прийти, щоб в тебе все було. Ну так в житті не буває. Жителька села Мліїв Анна Дацюк розповідає, сюди приходить кілька разів на рік. Зверталась з приводу ГРВІ, робили щеплення. Взагалі, коли є потреба, то завжди звертаємося до лікаря. За словами сільського голови Василя Микитенка, ремонт амбулаторії планують завершити до кінця цього літа. Ірина Філенко, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкащина. 11-кілометровий відрізок дороги від села Софіївка Черкаського району до села Піщани Золотоніського району ремонтує служба автомобільних доріг області. Капітального ремонту на цій ділянці не було 30 років, розповів начальник установи Юрій Журавльов. Це відрізок державного значення маршруту Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Коли закінчать роботи та скільки це вартує, дізнавалась Дар'я Шевченко. На дорогу укладають 9-сантиметровий шар щебенево-піщаної суміші. Вона необхідна, аби вирівняти поверхню, розповідає майстер Анатолій Берестовий. Аби її щільність була більшою, її утрамбовує каток. Буде 9 сантиметрів рівні цього шару, 18 сантиметрів органомінеральної суміші, 2 по 10 асфальтобетона, це буде пористий і щільний. Далі на підготовлену поверхню покладуть асфальтне покриття. Воно, каже заступник начальника відділу технічного контролю Максим Канюка, зроблене за новою технологією. Воно здешевлює, тому що якщо взяти, відфрезерувати, понести затрати і заново влаштувати асфальтобетонну суміш, це буде дорожче. І сфов, той, що використовується після фрезеровки, він трішки якісніший. Він більше несучу спроможність за рахунок того, що додаються нові матеріали. Дорогу розширили, адже у населеному пункті були затори, додав Максим Канюка. У селі Софіївка вже рух був затруднений, тому що багато транспорту, який йде транзитом, є місцеві жителі, які повертають вліво-вправо. Тобто там вже прийшло розширення, додавалися перехідно-швидкісні смуги. Тобто кому потрібно там звернути, куди, вони перестроїлися, основний рух їде. На період ремонту рух автомобілів цією ділянкою відбувається у реверсному режимі. Водій фури Петро Порполіта зазначає, що ями на дорозі пошкоджували автомобіль. Якщо везеш який-то товар, що там бутилочний, то по таким ямам, як скакати, то
б'ється товар, б'ється машина, ходова особливо б'ється, селенблоки б'ються, все б'ється. Ну а це, як в нашій державі, то це не на все, просто її і задержати, в принципі, толком важко. Ці дороги виконують у межах поточного середнього ремонту автошляху, розповідає начальник служби автомобільних доріг області Юрій Журавльов. Зазначає, у скільки обійдеться ремонт. Цей відрізок дороги, він також реконструкція близько 10 кілометрів. Цей проєкт близько 400 мільйонів. Зі слів Юрія Журавльова, ремонт завершать у вересні цього року. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Тактику ведення бою і навички керування спецтехнікою відпрацьовують прикордонники на базі головного центру Вершанці. На навчання військові з'їхалися із різних куточків України. Зі слів викладача з вогневої підготовки Віталія Гриба, практичні заняття наближені до реальних ситуацій, які можуть трапитися на державному кордоні. Деталі у нашому сюжеті. До бою! Доки одна команда військових опановує ведення вогню із зенітної установки, інша вчиться влучати в ціль з ручного протитанкового гранатомету. У нас ціль, умовно кажучи, 101-ша ціль – це танкова копія. Дальність до цілі на даний момент складає 1200 метрів, відпрацювання по цілі двома пострілами. Дмитро Волосівець на двотижневі навчання приїхав із Сум. На державному кордоні служить понад рік. Розповідає, з такою зброєю працює вперше. Виставити на ціль – це дуже тяжко. Спека дуже відволікає, жарко, пече. Результатом я задоволеним. Дуже в ціль влучив на 100%. Додає, не хотів би, аби здобуті навички довелося застосовувати під час служби, але готовим варто бути до усього. Бувають різні ситуації, але я думаю, що кожен повинен мати, хто стоїть на такій посаді. Упродовж 11 років вогневу підготовку викладає Віталій Гриб. Розповідає, кожна команда має працювати як один механізм, тоді результат буде відповідний. Розрахунок даного озброєння складає 4 чоловіки, командир розрахунку, навідник, заряджаючий і підносчик. Кожен із номерів розрахунку має чітко знати свої обов'язки, але бути також взаємозаміняємими. Нічого не буває гладко, але військовослужбовці стараються, здобувають навики, вони намагаються сприймати той матеріал, який надаємо їм. На іншій ділянці полігону тривають навчання водіїв спецтехніки. За кермом бронетранспортера зараз військовослужбовець із Вінницької області Станіслав Картук. Говорить, тут все не як в автівці. Потрібно відчувати габарити її і навчитись контролювати всі датчики, прибори, які відповідають конкретно за свої назначення. Найскладніше – це долати перешкоди та входити в повороти. Кожен військовий з групи має скласти водіння за певним маршрутом, розповідає викладач Олександр Гуцеленко. Інструктори звертають увагу на кожну деталь. Потрібно, щоб водій був уважним і контролював усі прибори, так як панель приборів дуже досить немаленька. Потрібно контролювати кожен процес, який відбувається в машині. Він повинен бути емоційно стійким для того, щоб керувати своїми вчинками і діями. Зі слів Олександра Гуцеленка, через тиждень завершаться навчання і військові знову відправляться на службу. До Рушанця ж прибудуть їхні колеги з інших прикордонних загонів. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. І це все про новини понеділка. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра у цій порі.